вас никто не будет трогать, никто не будет пиздить. Сразу, блядь. Парни, никто вас... Так, блядь, сука, дебіли, от, сука, ви йобані дебіли. Хто вам, сука, сказав, що ми, сука, блядь, убиваем і режем? Хто? Ну хто, нахуй? Поверьте, у нас люди больше, чем у кого-либо, нахуй. Поверь. Мы сами понимаем, нас просто закинули и пиздец. Мы даже... Ну просто що це за фраза? Лучше убейте. Даже... Блять, от мене ця фраза вибісила просто неймовірно. Вони ж думали, що ми зараз заліземо і почнемо їх вирізати потихеньку, їбать. Відріжемо їм ноги, руки, нахуй, блять, а потім горло переріжемо. Ну, к їхньому щастю, ми таким не займаємося, блять. А хоча, блять, можна було підарасам, нахуй, попрострелювати голову. Ну, так як нам треба поповняти обмінний фонд, блять. Ну, це, блять, безоружно, сука, блять, це, як то сказати, убить безоружного, це, блядь, уділ слабого, блядь. Він уже все, він уже і так проіграв, типу, блядь, в цьому бою перемогли ми. А, блядь, просто його онулить, блядь, ну, я вважаю, що це неправильно, типу. Це для слабих. От якщо він був би з оружием, то в базарані, то без вагань би був би вбитий, розстріляний на місці. А так як вони сложили оружие і не стріляли при сопротивленні взяти їх в плен, типу, ми проявили лояльність. Мы не режем, нахуй, мы не отрезаем яйца. Не режем, сука, горло на камеру. Видели ж видео, да? По-любому видели. А откуда вы, с чего вы взяли, что мы вообще убиваем вас всех? Да ничего, Ну почему, к чему эта фраза? Ви знаєте, яка ви бригада? 72-я. Мы. А, нет. Вас взяла в плен Азов. 3-я окрема штурмова бригада. Другий штурмовий батальйон, друга штурмова рота, другий штурмовий взвод. Взвод дацик. Взвод Дацика. 10 Септикони. Саме хуже могло случитися, що случилось. Ну, я що, похож на питчика, їбать. Бля, вони раз 40 спитали, чи їх там не будуть піздити і мучать. Кажу, братан, нахуй, саме хуже, що з тобою могло случитися, случилось в цьому бліндажі. Ну да, вони до останнього були уверені, що їх приріжуть. Вони казали, ну це ви з нами так хорошо, а там далі ви нас відправите, нас по-любому поріжуть. До того 300-го. Я ж їм сказав, ви зараз будете показувати тропи, де ваші там ранені, може потеряшки, і будете мене зараз до них вести. Якщо ви на це не согласитесь, то понятно, що їм буде пізда, нахуй. Оцей малий, як його? Коршун, блядь. Він рішився, сказав, да, зараз я покажу, там є один із тих підарасів, який деяких із наших пацанів 4-го взвода ранив і убив вірного. Він, отполз, ну це каже, я не в курсі, живий він чи не живий. Ну, я думаю, якщо живий, якщо не буде сопротивлятися, надамо допомогу і його тягнемо сюди. Он, веди, давай, бьем. Я, першим ділом підійшов, тут ось на камері видно кольцо. Я тоді, як забирав автомат, я це кольцо спочатку не побачив. Ну, мене насторожило, що він, сука, держав, блядь, руки отак під груддю, що він їх не протягнув, там, що, блядь, здаюсь, або ще якась хуйня. Я забрав в нього ствол. Що ти? Викинув його. Цьому додіку кажу, вйобуй нахуй туди, його батько вже далі прийняв. Що в тебе? Я йому кажу, що в тебе, нагинаюся і бачу возле їбальника у нього кольцо від гранати. Ну, я довго не думав і... Сука, граната! Підар, граната нахуй! Підарас єбаний! Йобну його в голову. Сука! Фарш. Да, після того, як я в нього почав стріляти, він, як я зрозумів, розслабив руки і відстрелив ОЗРГМ відразу. І бачу, що пішов такий легенький димок. Я відбіг, йобнув, прибіг, бачу, що його красиво так розложило по посадці. Ну, я думаю, заєбісь. Одним додіком менше. Підходжу, кольцо лежить нахуй! Ти тут такі теж ради, таке інтересно. Та я не вірю до Я думаю, таке тільки в кіно буває. 9-ту роту, видно, передивився, чи я не знаю. Коротше, як ми знайшли цього типа? Ротний вийшов на нас по зв'язі, каже, бачу, перебіг тип з пагорба від каналу і забіг в посадку. Я кажу пацанам, це пішов я, Погон, пулеметчик Фан та ще, по-моєму, Дред. двоє. А, і Дред.
Кажу, пошли шукати його нахуй. Вони такі, коли? Кажу, щас, прям, давай, щас, піднімаємося, починаємо йти. Ми починаємо прочищати посадку. І во время прочистки починаємо кричати, здавайся, підарас. Ну, як завжди, типу, заготовлені фрази. Орем, орем, орем. Ну, думаю, до останнього я думав, що він, типу, не відкликнеться. Що він, типу, блядь, зашкіриться там і буде сидіти. Це ж орем, орем, чую голос, типу, я здесь. Пацани не почули, я почув. Я підбіг ближче, починаю йому кричати. І перед тим, як я вже почав виходити з посадки, кажу, сука, без фокусів, кажу, бо пізда. І це вже підходжу до нього. Що? Давай, давай, давай. Не надо, я прошу, не Да. надо. Куда попало? У меня все внутренности болят, и нога здесь переломана, и здесь. А ну. Я прошу. Коротше, тут я подивився, підняв йому футболку, чи в нього немає поранення в брюшну полость або в груди. Щоб якщо що там, чи еклюзивку, чи, блядь, що зробити. Ну, в першу чергу я це провірив. Бо дивлюся, що на бідрі в нього там немає нічого серйозного. Це вже потім виявилося, що в нього було осколкове поранення, яке зайшло в ногу і зайшло аж до самого живота. І, коротше, там йому розхуярили органи. Він, коротше, здох чуть пізніше. Ну, ми його собирались спасти. Чуть-чуть не дотягнув. Перевернись на спину, на спину. Братан, ну як ми тобі, сука, дамо пом? Мне все кишки отбили. А, бля, ще хотів прокоментувати, типу, мені під відео багато хто в коментарях писав, типу, якого хуя ти їх називаєш братан? Що це вони ті братани? Бля, це слово паразит, вибачайте. Там уже ти свій лексикон не контролюєш, так що приходиться. Ну я іноді чередую, то підари, то братани, типу, так що без обід. Перебито, вот ломано, что ли. Там маленький осколок не кровоточить. Вставай. В тебе нема, ніхуя. Нема кровотечення, просто удар. Я сломал здесь ногу. Нічого страшного. Сука, при другій ситуації я б уже почав би обхуярити. Я оце передивлявся, просто, знаєш, типу, коли йде боячка, ти цього не замічаєш. А я потім сидів вдома, передивлявся, думаю, їбать, якого хуя я ще, бля, щось там умоляв піднятися. Надо було його ілі йобнуть нахуй, блядь, ілі просто дьорнуть і потягнуть нахуй. Ну це теж, це все время, блядь. А в нас времени там не було, тому що все время 120-ка, гради шурували. І я в першу чергу не то, що своїм життям ризикував, спасаючи його, я ризикував життям своїх пацанів, блядь. Тан, тебе Отбил, пойми, брат. треба зараз оттягнути. Усьо нурси уїбали з вертушки. Забирайте. Давай, хто там? Один сюди. 300-й русский у нас. Давай. Давай, перебери кінця. Давай, заходьте. Це погон з дредом тянуть його. Давай. Та там маленьке ранення, давай, ще, сука, будемо всі 200. Все, надавай йому пару медичних. Зараз вечір його перетягне і вколе в бейсбол. А ось ну тут в основному, це просто не всіх показано, там ще в бліндажі одна тройка лежить, в другому бліндажі двойка, возле бліндажа ще двоє там ззаді. Це, коротше, в основному сопротивлення давали контрачі їхні, 72-ї бригади. І вони були саме більше діті, обуті, екіпіровані. Да. Вони були і з документами, з телефонами, і ті, ну як чмобіки, то ці, блядь, більш такі, знаєш, і на автоматах. Деякі були, щоб ви понімали, походу тільки привезені, бо автомати нульцеві зняті з консервації і ні разу не стріляні. Тип уже 200, а автомат ще до сих пор не стріляний. От саме більше положили це в цьому районі пацани з 1-го і 4-го взводу. Ну теж, вони, сука, додіки воювати не вміють, вони, блядь, вибігали просто на відкриту місцевість і їх просто з калаша ложили. Москва, сука! Москва, амінь, нахуй! Амінь. Там нам треба було далі пройти до бліндажа, в якому сиділи підари. І нам треба було виходити на відкриту місцевість. Я ж сказав цьому Арахіту, кажу, ти йдеш впереді, ми йдемо ззаді тебе, ти кричиш Москва, і щоб ті підари здались. Він оце дивиться такими очами, пацани, вони на мене не знають. Ну кажу, та що, блядь, в смислі не знають? Ну ми тут друг друга не знаємо, вони мене зажмурять. Кажу, ти що, в'їбався? Кажу, лучше хай вони, блядь, помреш як це, блядь, як герой, блядь, для своєї сторони. Ні, пацани, не треба. Кажу, блядь, кажу, не кипішуй. Кажу, дивись, ззаді тебе йде ось француз, бо він його так за руку держав. І ззаді француза я йшов, крив француза.
Кажу, братан, якщо тебе забаранять, забаранимося ми всі вместе. Так що, кажу, тут без варіанта. Давай, кажу, вони стріляти не будуть, більше всього, що вони здадуться в плен. Ну, блядь, я бачу, як йому це тяжко далось, але він все одно пішов. І ще була одна загвоздка, переміщення по верху канала. Коротше, воно все було закидане ПМН-ками. І один невірний шаг вправо, шаг вліво, мінус нога. На всякий случай. Ну ты правильно сделал, что решил сдаваться. Вот в предыдущем блиндаже твоем не захотелось сдаваться. 72-й бригады. Оце зараз розказує француз. Він, коротше, 3 типам предлагав здатися. Вони, коротше, забилися в такий, типу, бліндажик в пагорбі. І отстрелювалися, нахуй. Він їх убалтував. Вони ні в какую. Він просто підходить до бліндажа, достає гранату, їбаше. І сразу 3200, нахуй. Один на кроваті, 2 на полу, блядь. Як то говориться, блядь, ні, то не, да, нахуй, блядь. Захотів зажмуритися, зажмурився. Ми пролітали кричали, окопи, сдавайся, блядь, до самого колена, нікого не знайшли. Викинь, щоб не думали, що ти, блядь, гранати кидав нас, нахуй. Вогонь, перетягнути, побивши на метрів 100. Ну шо, блядь, старий. А, ну це вже Бодя знайшов, дебіла. Це вже, да, друга половина штурма. Він уже готовився здатися, він не збирався там робити якесь сопротивлення. Я йду по посадці і просто бачу, що він вещи так рядишком склав і сидить отак кулички під бок, як квітка просто. А камуфляж у нього, ну, реально хороший камуфляж, бо він злився повністю. Я побачив буквально з метрів 5-7, мабуть, тільки лице. І сидить як квітка. Я теж перелякався, кажу, вставай, він... Ліцо позитивне, ніякої агресії, нічого. Кажу, йоп твою мать, старий, що ти тут забув? Я за внучок, кажу, йди там, давай назад, далі розбирайся. І він тоді до Дацика його привели, і це далі розговор. А походу тільки завели, бо бач, розчесаний, борода підстрижена, викупана, блядь. Ну мені він сказав, що він нас уже сидів, ждав 2 суток. Ну це піздеж, наверное. За кого? ЗТС я, ЗТС. Ну, за яких внучок? 2 внучки у меня. Маша. Ти за бабки, да? А що за внучки? Ми що, внучок твоїх? Бля, це я бачив мем, коротше, про цього діда. Пишуть, за дідов, за родину. Ні, блядь, за внучок. Убили чи що? Нет, суть в чем? Я икашник, я с лагеря. Сука, не С збирайтесь. лагеря. Ну, то я понял. И нам дали Вам навпаки треба ближче якщо до цього, якщо полгода, почнеться обстріл, щоб ви хоч, блядь, в этот то с ямку нас эту припали. статью, то, что, за что мы судимы, Я понял. и мы перед Візьми детьми, там воду в цьому бліндажі. перед детьми все будем чистые. Я как в блиндаже был, так и это. Все, та нема ніхуя. Давай, де? К друзям. Заодно повод буде познайомитися, тому вони ж не знають, хто там сидить. Все, спускайся, братан, спускайся. Як ти? Давай в темпі вальса і наліво сразу. З вас буде хтось сок? Демони. Їбать, вони бідолаги, як побачили ту воду, як вони з жадністю пили ту воду і курили ті сигарети. Кажу, блядь, невже у вас курить немає, що? Зачистили бліндажі, РПГ і кабачки. Стосовно цих пленных, 2 вида. Это контрактники, эти Шторм Z или кто они. Первых 2 они были зэками и говорят, мы не пили 5 дней, не ели 5 дней. Я говорю, ну почему? Нас, говорит, привели ночью, кинули вот так вот в яму, сказали не шевелиться. Я говорю, ну так вот у вас тут контрактники сидели, там вафли, сок, вода. Почему вы не пришли к ним, не взяли еды? Это все-таки ну, вместе Россия. По словам этих 2 зэков, вони сказали, 2 пішли попросити воду, а їх же свої же контрачі розстріляли. Така у них згадка. Ну, щоб точніше будь, вони пішли на сусідню позицію попросити води, і там їх обнулили. Ну, в них дуже строго. Їх оце привозять як собак, блядь, ото просто. Ну, да, їм не можна двигатися з позиції Яма, вообще. или там, блядь, бліндаж, ти отак сідаєш тут і не їбеш. Шаг вправо, шаг вліво, 200. Рода почали.
Привіт. Всі ходячі? Що треба каталку? Що там гадство? Бачина. Щас. Щоб ви розуміли, ні одного з тих підарасів ніхто навіть пальцем не ударив. Не тронули. Які б не були на них злі, нахуй, ніхто руку не піднімав. Я все заберу. Речі скиньте на обочину. Да, спускаємося. Все нормально, я стою, блядь. Все хорошо. Наліво, йдемо. Так як я майже не мав представлення, що воно буде, як воно буде, типу, ми залітали туди на характері і на наші підготовки. От, щоб ви розуміли, у мене штурмова група складена так, що пацанам не треба по 100 раз об'ясняти, що їм треба робити. От вони кожен знає свою задачу в групі. Він знає, куди йому забігти, з ким він в двойці працює. Із-за цього мені легко. Єдине, що мені треба, це мені треба во время бою, мені треба казати якийсь із двойок, куди йти. Тому що во время бою я вирішую, чи їм вперед йти, чи на який бліндаж, якийсь бліндаж зачищати. А так, я дуже довольний роботою групи. Якщо б ще не той случай, коли ми попали на відкритій місцевості під град, вся б група залишилася б ціла і неушкоджена. Піхоту ми подавили дуже швидко і ефективно. Підери були охуєвші, вони навіть не думали робити нам супротив. Ну, там фіналочка ще була. Фіналочка, ми ж зайняли ці всі позиції в кінці, вони на камери не попали. І вони пробували контратакувати на 2 БМП. Трьох, братан. На 3 БМП і кількість піхоти 18 чоловік, по-моєму, да, казали по рації? То так тоді трохи зіграло, бо тому що ми сиділи на крайній позиції, і в нас не було нічого, ніяких противотанкових средств, у нас було одне РПГ. І вони були погано окопані. Да, пару вистрілів, і тобто нам говорять, що їде 2 бехи, а в нас тільки подствольники з тяжелого. То так тоді трохи, нас спасла арта, наші міни. Ми не знали, що вони будуть нас прикривати, ми просто стали, приготовились, до чого ми не розуміли. Коротше, вони висипались. 320-ки, нахуй, просто розібрали. Просто. Ну, там плотно десятку просто. Вони дождалися, поки вони їх не ловили на під'їзді. Там, коротше, пацани зайняли край посадки, там розрив до 100 метрів, а підари заїхали в край тої посадки. І от вони, типу, вилізли, тільки розгрузилися, і тут наша арта просто почала там пекло робити. Просто, нахуй, одну беху підбили, вона сразу сібалася, а 2, ті, хто вспів вигрузитися, вигрузилися, нахуй, бехи сібалися, і піхота через время вже сібалася, те, що можна було. Ну там без варіантів. Арта у нас на даний період часу, я просто згадую, яка в нас арта була по приїзду в сектор, і яка вона стала через півроку. Пацани просто такий скіл набили. Їм для пристрілки треба 1-2 міни і все. У них потім кожна міна йде 10 із 10. Дуже ефективно працюють. Я вважаю, що кожен штурм є по-своєму складний. Лично для мене цей штурм був самий складний із-за потерь наших і взагалі цієї всієї обстановки. Були у нас і град, тобто при попередніх штурмах і град, і сонцепек, і вертушки. Ну, для меня вот этот штурм самый сложный не в том, что я устал, а как произошли потери наши. Плохой, да, дуже близькі люди. Люди загинули. Кожен із нас, ми всі близькі один до одного, і кожного втрачати дуже важко. Але в цей раз прям дуже нехорошо. В цілому задача була виконана. Не було такого, щоб ми почали штурмувати і откатились, і задача не була виконана. Всі поставлені задачі свише виконуються нашою ротою.